Доброго вечора, в ефірі новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Далі коротко про таке. Три тисячі 600 перевищень швидкості було зафіксовано з початку року пристроєм Трукам. Чотири автівки пошкодило дерево, яке впало поблизу Хмельницької школи номер 14. Хмельницька веслувальниця на байдарках Інна Грищун здобула перемогу на першому етапі Кубку світу. 3600 випадків перевищень швидкості зафіксували патрульні області від початку року за допомогою пристрою Трукам. Про це розповіла старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Хмельницькій області Людмила Чернилевська. За її словами, максимальний штраф за перевищення швидкості сягає 510 гривень. Більше у сюжеті Михайла Жили. Сьогодні патрульні поліцейські з лазерним радаром працюють на трасі М-12 Стрий-Знам'янка у населеному пункті Прибузьке. Водій автомобіля «Деолану», з котрого зупинили за перевищення швидкості на 20 кілометрів, зі знімальною групою спілкуватися відмовився. Водій БМВ перевищив швидкість руху у населеному пункті. Ну, у мене нема підстав не довіряти цим людям у формі. Кажуть так. Думаю, що я перевищив. Думаю, ну. Зараз, я думаю, вони ж мені покажуть на радарі це все діло, де написано мій номер, моя швидкість. Зараз подивимось. Після перегляду радару чоловік визнав перевищення швидкості. Все зрозуміло, все ясно. У вас претензії якісь є до жодних? Жодних. Навпаки, жаль, що я нарушив ці правила, звісно, а за їхню працю тільки вдячний. Відео і фото неможливо стерти з пристрою Трукам, каже інспектор патрульної поліції Віктор Пиріжок. Кожне правопорушення, а саме перевищення швидкості, яке було зафіксовано на даний пристрій, йому надається окремий обліковий номер. Тобто воно закріплено за конкретним номером. І видалити дане відео неможливо, вирізати будь-які уривки з нього також неможливо. Грубо кажучи, від початку перевищення швидкості до моменту, коли автомобіль доїжджає, робиться фотографія і воно вже фіксується. Далі наступне порушення йде за іншим порядковим номером. На Хмельниччині працюють три Труками, каже Людмила Чернилевська. За частиною першої статті 122, це коли перевищення встановлених обмежень швидкості руху більше як 20 км за годину, тоді накладається штраф у сумі 255 гривень. У разі, якщо встановлені обмеження швидкісного режиму більше як водій порушує більше як на 50 км за годину, тоді сума штрафу становить 510 гривень. Вимірювачі швидкості Трукам в області застосовують з 11 лютого 2019 року. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Переломи та черепно-мозкову травму отримали водійка та пасажир авто, яке втрапило у дорожньо-транспортну пригоду сьогодні вночі. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. За її словами, у мікрорайоні Гречани обласного центру на перехресті вулиць Проскурівського підпілля та Вокзальної автомобіль Volkswagen Passat, яким керувала 20-річна хмельничанка, в'їхав у електричний стовп. Водійка, 20-річна мешканка міста Хмельницького, та її пасажирка, 21-річна мешканка теж Хмельницького, отримали переломи та госпіталізовані в Хмельницькій міську лікарню. Ще один пасажир, 21-річний мешканець міста Хмельницького, отримав закриту черепно-мозгову травму. Наразі тривають слідчі дії, буде призначено ряд експертиз. 6 років за ґратами. Такий вирок виніс суд учаснику бойових дій на сході країни за замах на вбивство власної дружини. Про це повідомила прокурор відділу прокуратури Хмельницької області Анна Галайко. За її словами, підозрюваний чоловік, житель села Гуменці Кам'янець-Подільського району, перебуваючи у нетверезому стані, він спершу сперечався з дружиною, потім взяв ножа та напав на неї. В ході досудового розслідування встановлено, що вказаний злочинець, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, вчинив словесну суперечку своєю дружиною, в ході якої в нього раптово виник умисел на позбавлення її життя. У зв'язку з чим він взяв ножа, який привіз у зоні АТО, та, зачинивши за собою двері будинку, наніс її удар в область грудної клітки. Проте свій злочинний намір він не зміг довести до кінця у зв'язку з тим, що до будинку потрапила мати потерпілої через вікно та зупинила злочинні дії вказаної особи. Після цього злочинець забрав з собою знаряддя злочину та пішов розпивати напої своїм знайомим.
Підозрюваного визнали винним за частиною 2 статті 15 та частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Чоловіку призначили покарання у вигляді позбавлення волі строком на 6 років, додає Анна Галайко. Позов до суду готують 4 власники автівок, на які впало дерево. Про це повідомив їх адвокат Оксана Каденко. За її словами, позиватимуться до Хмельницької міської ради, міського департаменту освіти та науки та школи номер 14, на території якої дерево знаходилось. Нагадаю, інцидент стався на вулиці Проїзний провулок 10, що у Хмельницькому. Оксана Каденко каже, мешканці будинку поруч звертались із письмовим проханням дерево зрізати. Та відповіді вони не отримали. Власники автівок, які пошкодило дерево, на камеру спілкуватись відмовились. Ще буквально півгодини тому знаходилося 4 транспортних засоби, 4 автомобілі, які були припарковані. Це спеціально відведена територія для паркування, і вони тут знаходилися. На сусідній території школи номер 14 знаходиться велике дерево старе, по якому вже неодноразово були скарги, що воно має ось-ось впасти. Сьогодні це підтвердили учні школи, і це знають безпосередньо потерпілі. Саме сьогодні частина цього дерева, чи велика гілка, чи частина стовбура, впала через територію на 4 транспортних засоби, внаслідок чого всі 4 автомобілі були істотно пошкоджені. В тому числі великим гіллям було пробито лобове скло чи бокове скло автомобілів з проникненням у салон автомобіля. Були викликані рятувальники, була викликана патрульна поліція, працювала слідчо-оперативна група. На думку потерпілих, винуватцем цієї події є адміністрація закладу освіти. За коментарем ми звернулись до начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василя Новачка. У телефонній розмові з нашим кореспондентом він повідомив про інцидент, що стався сьогодні на вулиці Проїзний провулок 10, йому невідомо. Міністерство закордонних справ вимагає від Росії назвати дату і місце звільнення українських моряків та повернення кораблів, що були захоплені в районі Керченської протоки торік у листопаді. Відповідну ноту направили російському МЗС. Про це в ефірі радіо НВ сказала заступниця міністра закордонних справ Олена Зеркаль. За її словами, листи до колег з усього світу направлять сьогодні, щоб вони звернулись до Росії із вимогою виконати рішення трибуналу ООН у Гамбурзі – відпустити моряків із судна. МЗС тоді заявив, російський трибунал взагалі не має права розглядати цей інцидент. Усі 24 українські моряки залишаться під вартою у Росії. Московський міський суд відмовився у апеляції на продовження запобіжного заходу для 2 останніх четвірок військовополонених. Це перші засідання після постанови трибуналу ООН щодо негайного звільнення українців. Утім, захисники очікували, що апеляції не задовільнять, розповів новинам на Першому керівник групи адвокатів Микола Полозов. Цілком очікувано було те, що російські судді вдаватимуть, що жодного трибуналу ООН не існує, що вони нічого не знають і до ухвалення політичного рішення всі ці механізми працюють торованою кулією. Досудове слідство проводить розслідування, суди лишають моряків під вартою. Невиконання рішення трибуналу, а звіт щодо виконання в трибунал Росія має надати до 25 червня, може призвести до політичних та економічних ризиків для Росії, в тому числі і санкційного характеру. Полозов каже, моряки почуваються добре, зокрема Василь Сорока, якому робили операцію на руці, вже потроху її розробляє, щоб повернути функціональність. Водночас, за словами адвоката, військовополонені тільки-но отримали листи, датовані березнем. Така затримка через цензорів, які мають вичитувати кожне посилання добранців. Поставили питання перед слідством про те, щоб листи від рідних йшли у пріоритеті. Для них ця підтримка дуже важлива, і, звісно, кожна звістка з дому для моряка – це такий стимул для того, щоб продовжувати боротьбу і не здаватися. Учасниці Всесвітньої мотоциклетної жіночої естафети проїдуть через Хмельницький та Кам'янець-Подільський 29 та 30 травня. Про це повідомляє віце-президент байкерського клубу «Hot Hits MFC» Вадим Жуковський. Хмельниччину байкерші відвідають на 93-й день естафети. Міжнародна жіноча естафета стартанула вона в лютому цього року, тривалістю вона в рік. Тобто рік часу їдуть жінки, їдуть не тільки жінки, їдуть через 90 країн світу. Мета цієї акції – показати, що жінки також є частиною байкерського руху, частиною моторуху. Взагалі, що вони можуть також на рівні з чоловіками приймати участь
в байкерському русі. Стартують, значить, вони в середу зранку з Дубно, через Ровно Житомир їдуть до нас, в Житомирі маленька пауза, транзитом пролітають Вінницю і вже на границі Хмельницької і Вінницької зустрічаємо їх тут ми. От, зустрічаємо, проводимо через місто, зранку стартують на Кам'янець, з Кам'янця на Чернівці, і з Чернівці вже виїжджають за кордон на Румунію і пішли далі згідно плану. За словами Вадима Жуковського, зараз в естафеті беруть участь близько 30 учасників. Її засновниця – британка Хейлі Белл. Проте весь маршрут від початку та до кінця долатиме її подруга – австралійка Колет. Жіночий склад, який хоче приєднатися, має бажання, має час, можливість – на всьому цьому відрізку шляху вони можуть приєднуватись, тобто там їхати, не обов'язково їхати весь маршрут. Вони можуть проїхати там 1000 кілометрів, можуть 200, можуть просто зустріти якби на границі області. Основне це спілкування і дорога, це якби все, що нас об'єднує. Майстер спорту України міжнародного класу з веслування на байдарках хмельничанка Інна Грищун, переможниця першого етапу Кубку світу в Польщі, сьогодні вранці була на першому тренуванні після міжнародних змагань. Спортсменка каже, її участь у Кубку світу не була обов'язковою. За словами веслувальниці, її заїзд на 5 тисяч метрів у байдарці-одиночці став перевіркою сил перед новими стартами. Цілий день відсипалися після дороги, тому вже відновилися і потрібно далі тренуватися, тому що у нас через 2 неділі вже чемпіонат України, буде відбір на чемпіонат світу. Чемпіонат світу, звичайно, це обов'язково, тому що в цьому році вже будуть братися ліцензії на Олімпійські ігри. Наставник спортсменки, заслужений тренер України Аркадій Майстер каже, обрали для Кубку світу довгу дистанцію в байдарці-одиночці, щоб перевірити сили перед відбором на чемпіонат світу. За його словами, хоч підсумки етапу цих міжнародних змагань не впливають на подальший відбір на чемпіонат світу, Інна Грищун почувалася мотивованою та обігнала свою найближчу переслідувачку з Ірландії. Десяті секунди, там дуже була така боротьба дуже сильна. І всю дистанцію вона і на везла на волні, бо там на волні дозволяється їхати, дуже ми переживали. Коли спортсмен виходить на дистанцію, то завжди він бореться тільки за найкраще місце, за перемогу. І там вона проявила дуже такий характер, дуже силу волі. 24-річна Інна Грищун брала участь в минулих Олімпійських іграх. Тоді спортсменка призового місця не посіла. За її словами, отримати ще одну путівку на Олімпійські ігри цілком реально. Завжди все реально, головне – це тренуватися і настроювати себе на якомога кращий результат. Головне – показати свій максимум. У четвер спортсменка вирушає на підготовчий збір, де члени збірної команди України тренуватимуться перед національними та міжнародними змаганнями. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось.